Сьогодні у випуску «Тижня енерго» і грози не страшні, і буревії приборкані. Чим живе сьогодні і які плани на майбутнє плекає колектив Волочиського РЕМ. А скажіть, будь ласка, добре вас обслуговують тут в РЕМі, в сервісній службі? Прекрасно. Прекрасно, так? І взагалі, а електропостачання з району здійснюється нормально? Нормально, без перебоїв. Я з Богданівки. З Богданівки, так? Приїхали спеціально, щоб оформити субсидію? Так, я приїхала по субсидію оформляти. Ну, як, тут допомагають оформити субсидію? Ну, як, взагалі, як обслуговують тут рейтинг? Нічого, добре, я от за один раз здала документи. 5-10 хвилин і клієнти, отримавши вичерпні відповіді та роз'яснення з усіх своїх питань, що стосуються енергопостачання, покидають абонентську службу Волочиського РЕМу. Ввічливо, вичерпно і позитивно. Їхній ВВП незмінний упродовж багатьох років. І хоч маючи всі переваги монополіста, не всі могли б утриматись від спокуси продемонструвати зверхність у стосунках з клієнтами, тут, у Волочиському РЕМі, як і загалом в компанії «Хмельницькобленерго», споживач завжди на першому місці. Наш РЕМ обслуговує 374 трансформаторні підстанції, з них 48 закритого типу, 2 РП, 1600 кілометрів лінії електропередач 0,4 і 10 кВт, 9,7 кілометра кабельних ліній. Усі ці основні фонди вимагають безперервного процесу підтримання їх в справному стані, що з огляду на їх вік зовсім непросто. За кожною з цих цифр – щоденна і нелегка праця колективу району електромереж, який об'єднує 108 чоловік різного віку та різних уподобань. Хоча всі свої відмінності вони залишають за прохідною – у тому житті поза роботою. Бо хоч у них немає погонів, їхня праця скидається на театр воєнних дій. Тільки у ролі супротивника тут природні стихії, неочікувані поламки та зношене електрообладнання. У нас добрий колектив. Люди такі добре відносяться до роботи, і причому чим більша така складна ситуація, тим мобілізує людей, і вони самовіддано усувають пошкодження. Хочу сказати, що два дні назад в районі Наркевичі впало велике дерево, обірвало три прольоти високовольтної лінії. От. Це вже було з обіда, були мобілізовані сили, вишка, запчастини, траверси. От. І люди працювали допізна і відновили електропостачання по високовольтній лінії в сторону Наркевичів, цукрового заводу. От, і вже в 9 годин світло ми подали. Причому цей цукровий завод, він зараз йде до запуску, підготовка до запуску, то керівництво заводу, жителі Наркевичі були сильно вдячні Волочиському РЕМу. Вони не очікували, що за такий короткий проміжок часу можна було відновити і зробити такий великий об'єм роботи. В такому режимі вони, звісно, працюють не щодня. Однак щодня і щомиті тутешня диспетчерська служба тримає руку на пульсі розгалуженого ремівського господарства. Для стороннього ока робота диспетчерів виглядає цілком спокійною, якщо не марудною. Однак це лише зовнішній спокій. І за мить усе це може кардинально змінитись. Диспетчера 0,15 не той. У нас в РЕМі є 4 лінійних бригади і одна група підстанцій. Що стосується групи підстанцій, то ми плануємо її роботу так, щоб, враховуючи сезонність роботи юридичних споживачів. Приміром, перед жнивами ми стараємося обслужити трансформаторні підстанції, від яких заживлені зернотоки, елеватори. Перед початком навчального закладу стараємося обслужити ті підстанції, коли, заживлені школи. От. Перед опалювальним сезоном у нас є обслуговування трансформаторних підстанцій, від яких заживлені котельні. Також враховуємо початок роботи цукрового заводу. Звичайно, за рік можна було б виконати відчутно більший обсяг робіт, каже директор. Основний гальмівний чинник – кошти, точніше їх нестача. Та навіть за наявного фінансування всі 100% завантажені роботою. Тож директор вже подумає про те, аби створити ще одну бригаду. Ми стараємося, перш за все, забезпечити надійне електропостачання. З тим, щоб не було тривалих відключень. От що стосується ремонту повітряних ліній, звичайно, у нас
Як ніколи в цьому році завезені електричні опори і СВ-10,5, і СВ-9,5. Так що можна сказати, що на даний момент у нас опори є, техніка в нас справна, і ми готові виконувати великий обсяг роботи. Но разом з тим, у нас багато робіт виконується по приєднанню. І причому лінійні бригади, які мали б виконувати ремонтні роботи і інші, задіяні на приєднання, то займає великий час. Так що ми в майбутньому, можливо, в залежності від нагрузки, можливо, будемо створювати ще бригаду по виконанню робіт по приєднанню. Працюючи над вдосконаленням районної системи електропостачання, енергетики не забувають і про комфортні умови роботи для власного персоналу. Так, минулими роками всі вікна в адмінприміщеннях поміняли на пластикові, відремонтували гаражі, розпочали впорядкування прилеглої території. Повним ходом готуємося ми до осінньо-зимового періоду. І не лише в мережах, по підстанціям, по опорам. Також, поки дозволяє погода, приводимо до ладу приміщення, територію, для того, щоб зиму зустріти без всяких несподіванок. В цьому році зроблено дуже багато роботи. Віконні блоки замінені в минулому році, але ця енергоефективність була невелика, тому що не були замінені двірні блоки. В цьому році замінені двірні блоки, виконані роботи по утепленню відкосів всіх, за допомогою бригади Старосинявського цеху централізованого ремонту. Також багато уваги в цьому році приділялося блискавкозахисту приміщень і споруд і на території РЕМ, і на базі Вітівецької, і Купольської дільниці. В повному обсязі ці всі роботи закінчені, система грозозахисту змонтована і отримані всі дозвола від відповідних служб. До цього питання, я думаю, ми вже повертатися не будемо. Побачити систему блискавкозахисту в дії нам, на щастя, не привелося. На небі не було ні хмаринки. Але переконатися в тому, що вона дійсно є, було зовсім неважко. І на території центрального офісу, і на Купільському та Війтовецькому господарстві в небо здіймаються багнети громовідводів. Тож відтепер енергетикам усі ЗЕВСові погрози – все одно, що дитяча забавка. Сьогодні, на початку осені, перед ними стоять інші виклики. З вересня знову подорожчала електроенергія. І тепер і споживачі, і самі енергетики змушені з потрійним завзяттям шукати оптимальних варіантів енергоспоживання. Один із них – встановлення приладів зонного обліку. Ми довели до жителів району через засоби масової інформації, от у нас програма є в обленерго щодо встановлення зонного обліку, і люди звертаються до нас заяви, і ми повністю виконуємо комплект робіт. Від встановлення лічильника, від виконаних робіт монтажних, а також збутова служба їх приймає до себе на облік. Та, на жаль, не всі споживачі готові шукати виходу з тарифної ситуації з калькулятором у руках. Дехто за звичкою воліє вкрасти спожиті кіловати, аби не платити зовсім. З такими, каже директор, розмова коротка. Звертаємо зараз увагу, тому що зараз тарифи ростуть, на безоблікове споживання. І хочу сказати, що з початку року у нас в районі складено вже порядка 33 актів, з них 11 на юридичних споживачів, мається на увазі по безобліковому споживанню. Угу. І в серпні місяці також є 5 актів по безобліковому споживанню. І хочу сказати, що оце здвиг по цій роботі дало те, що в обленерго було змінено правила преміювання по виявленню безоблікового споживання. Воно стимулює людей з тим, щоб вони працювали в тому напрямку. І хочу сказати, що в нас в РЕМі створена така бригада, яка поставлена перед нею задачу оце виявляти безоблікове споживання. Вона їде і ночі, і днем, і трохи дня, трохи ночі. Но хочу сказати, якщо раніше ми ті акти в основному складали ночою, то зараз і днем. Та хоч зовсім позбутися крадіїв поки що не вдається, в основному тутешні споживачі – народ свідомий. Вчасно платять і намагаються всіляко допомогти енергетикам. Бо до світлого майбутнього нам ще шлях не близький, а світло хочеться мати в кожній хаті. Наш колектив співпрацює і з об'єднаними територіальними громадами. У нас їх в районі є 3, а також є і сільські ради. Ми працюємо в напрямку вуличного освітлення, підтримання на належному рівні лінії електропередач. Мається на увазі, що наші бригади обрізають дерева, а сільські ради дають людей для того, щоб
відтягнути зрізане гілля, що тим більше збільшується продуктивність праці. Найчисельніша з трьох – Волочиська об'єднана територіальна громада. Крім самого райцентру, до неї увійшли 17 сільрад. Тож не дивно, що в адміністрації міста в рази побільшало головного болю. В такій ситуації керівництво громади просто приречене дружити з енергетиками. Хоча заради справедливості слід зауважити, що в них і до того були гарні партнерські стосунки. Органи місцевого самоврядування мають тісну співпрацю з надавачами послуг і нашою дільницею Волочиського РЕМу. І приємно і відрядно підкреслити те, що депутатський корпус, який складається з 34 осіб, обраний також керівник Волочиського РЕМу Побережний Олександр Дмитрович, і велика частина питань, які вирішуються на засіданнях депутатського корпусу, стосуються діяльності і РЕМу також, і в цілому приймає участь в засіданнях профільних комісій, він є головою комісії соціально-економічного розвитку, і це є наслідком, мабуть, цієї ефективної роботи в нашій громаді. Хочу висловити слова вдячності і керівництву Обленерго, які теж по багатьох питаннях ми приїжджаємо і на консультації, і на поради. Це і передача частина кабельних мереж, які були на балансі в ЖЕКу, на обслуговування, бо є відповідна лабораторія, є відповідні фахівці. І приємно підкреслити те, що частина підстанцій, які знаходяться в нас в місті Волочиську, відрядно проведена велика частина по ремонту цих приміщень, перекриті дахи, зовнішні фасади пофарбовані, постійно підтримується чистота і порядок. Така значна сьогодні проблематика, яка виникає, мабуть, в більшості населених пунктів, це низький рівень ґрунтових вод, відсутність води в громадських керницях, особистих. Сьогодні постало питання будівництва свердловин, відповідно, і електропостачання цих свердловин, і об'єктів, які, можливо, законсервовані, не діючи. Ми теж маємо бачення, маємо спільну програму відновлення цих електропостачання джерел живлення електричної енергії, насосів водопостачання, бо це надзвичайно актуальне питання, бо можна бути без якоїсь дороги, без якогось благоустрою, а без води, звичайно, нема змоги. А як нема світла, то й не буде води. І все-таки сьогодні для енергетиків найперше та найголовніше – забезпечення якісного та надійного електропостачання. Одну з бригад ми застали в селі Пахутинці, де цими днями активно триває заміна старих електроопор. Купільська бригада номер 5R проводить планові роботи згідно планів капремонту на третій квартал. Село Пахутинці, КТП 264, лінія 3. Сьогодні виконали роботу по заміні 8 опор, ну і монтаж проводів. Роботи багато, ну майже відсотків 65 ліній ми власними силами в даному селі замінили. Ну і полегенько, які найбільш аварійні ділянки ліній, ми їх міняємо щороку, включаємо в плани капремонтів. Звичайно, енергетикам було б зручніше поміняти відразу всі опори в одному населеному пункті і згодом перейти до іншого. Але на таку тотальну реконструкцію ні грошей, ні рук не вистачає. Тому й міняють вибірково. Там, де вже старі дерев'яні стовпи, давно просяться на дрова. В даному селі залишилося ще замінити 4 опори. А загалом будете працювати, поки холодини настануть? Ну, звичайно, у нас згідно планів капремонту ще є таке село Бубнівка, найбільш проблемне село. Розвантажувальну підстанцію плануємо ставити, зменшуємо довжину ліній. Будівництво розвантажувальної підстанції зменшує втрати. Поки ми бесідували з майстром, бригада вирішила встановлювати 9-ту, на той день останню опору. В неквапній ході енергетиків уже вчувалася втома. І навіть, здавалося б, всесильний ямобур з натугою вгризався в суху землю. Їм би хоч трохи дощу, щоб земля була пухкіша. Та хоч трішки кращого фінансування, щоб було як в Європі. Новенькі опори та круті трансформатори навіть у найглухішому селі. І ще достойної європейської платні, щоб уже зовсім почуватися європейцями.